На 13 вересня по місту Одеса провакциновано всього 280 229 громадян. Першою дозою вакцини 146 тисяч, двома дозами 134 тисячі. За ці вихідні провакциновано 11 643 громадянина. Працювало 10 центрів масової вакцинації. Була в доступності для першої дози вакцина Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Для другої дози була також вакцина Moderna, вакцина AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac.